Ну, ми вже пройшли, так, скільки? 650 метрів. Okay. Важкувато. Ну, в плані тиск. Да. А так нормальок. Так що, йдемо далі. Ще йти 5 кілометрів. Ну, показує півтора часа йти. От, наші 13501, наш маршрут. Ну от, ми вже пройшли, виходить, більшу частину дороги. Та вже скільки? 4-5 кілометрів десь пройшли. Отак. Дихати нема чим. Куча мухоморів. Отак. Піднімаємося в такі дорозі. Ну от. Пусть не падає. Не туди. Там люди якісь про. Ото звідти прийшли, там була дуже крута гора. Ну как би. Там не лучше. Нормальок. Ну трошки залишилось ще. Так, йдемо. Ось висота 1150 уже. Це вже останній марш-бросок, оце вже. Фух. Коротше, вже третій час йдемо. О, нормальок. Нормальок? Ну. Да. Чуть-чуть не падає. В общем, нормальок. Вже скоро піднімемось. Чим ми на місці, і звісно нічого не видно, ось точка саме висока, 1200 метрів. Ми дійшли, це вже добре. В камеру дивимось і махаємо руками. Да. Тут таке діло, в общем, ми вже спускаємося назад. І от собачка тепер з нами, да, оця собачка буде ходити. Алёшенька, ти как бы, ну, зачем ти з нами йдеш? Нам дорогу показує. Да, мужичок, в общем, з нами, ми зустрілись там з чоловіком, який теж піднімався на цю гору. І це собака теж не його, ну, в общем, з якоїсь там бази. Не, ну та ж... Прив'язалася собака тепер до нас, і тепер, типа, как бы, я не знаю, що з нею робити. Може, в Київ з нами поїде, не знаю. Ми зупинились, і він побіжав вперед, а тепер назад вертається, типу, ми йдемо чи не йдемо. Алёша. Назад біжимо. Це ми вже спустились.